У Мукачеві сьогодні ховали військового Андрія Літуна, який віддав своє життя за батьківщину. Воїн, який загинув у російсько-українській війні. Андрій Літун був командиром 1-го гірсько-штурмового батальйону 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Завжди був відданий роботі, сумлінно виконував бойові завдання та, на жаль, загинув від дій окупантів. Попрощатися із воїном прийшли рідні, друзі, товариші по службі. Збройні сили України втратили справжнього патріота та мужнього захисника. Рідні завжди пам'ятатимуть Андрія як прекрасну людину та великого воїна. Триває війна, яка забирає найкращих захисників України. Герої не вмирають.